Виглядай. Навіки не там, що там не було? Скалета? Що там, ціла піло, 19 піло, так? Гостинці, їх там в одні ворота калитку загнали. Цікаво, що воїн буде. Давай, давай, давай. Вибігай. Друга! Друга! Єброка! Іди, дві, так? І тоді ще звідси дві, потім одна з четверту, друга з тим, так? На Україні є тим. Юрка, та губить позиції, Юра. У мене дівка і тут, Юра, я думаю, не можу грати. Мама, мама, мама. Будь ласка, 17-й, відійдіть, будь ласка. Давай, давай, давай!
Віталій, то давай збирайся, Віталій! Здравствуйте, ти є спас для людей, Коля! Коля, там купа людей, Коля! Те, він ще стане вірно. Роман, не лишайся сам, Роман! Роман, свідчи гравця! Роман, свідчи гравця, клич до себе! Дар! Алло! Рома є! Рома є! Там Юра спина! Рома є! Як тут? Юра! Рома! Рома! Що за лагерь?
вперед. Не облегчай. Не облегчай. Що з Олегом? Олег, де на полотонах нога грає. У мене в упорну руку там. Що з Олегом? Давай, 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 давай,
Проходимо. Будемо голову попало. Лиши, Вова, лиши. Біжи! Біжи! Йо!
Дай йому, дай малом! Ти не чулиш, що тут мікрофон є? Грайте, грайте! Здорово! Ми вдали йому, ти бачиш руку, що ти розігла? Помилка тут наш без руку гравця. Ти судимо, а? Віталік! Юра! Юра, це грають пісок зі здин до кінця! Кому ти передаєш? Попав м'яч, стримав м'яч, блин. Пенальку дав. Суддя, трошки давай даємося в дискорни, рефер. Я тут бачив, не можна виходити на цю ротацію. Не можна, бачив. Так, Унга, як ви там? Я не послухайте мене, хочете покаятися, або я просто не можу. Червону! Дай на вон! Рома, грай, ти тут станем, Рома.
Не падай, Бороздецький, Роман! Що ви робите там два ззаді, блядь? Олег, бійте, ви що відбуваєтеся? Що ви робите? Я б не можу дати їм моменти. Березде, не стій, просто приміщайся трошки, не всій, просто в зоні собі. Давай!
де було закрите. Андрюха, тебе не сети м'яч, Андрій! Олег, та грай, Олег! Та що ж ти робиш? Олег, вийди, Олег! Мама! Коля! Коля! Вітя, пацани, давайте ще компактніше, швидше, пацани. Вітя, переміщайся туди, Давай опускаємося швидше назад, пацани! Швидше опускаємося, кави! Ще звідки, Юрка! Дай Роману. Ром, це за глибоко. Було просити про Юр. Нікого не було.
Сам іди! Можна! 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 Заду! Сорок! Ра, тримає, ре, бурман! Рота картка після тої лапи! Чуєте, ви що, блядь, загалідаш? Давай! Давай! Давай!
Віддай. А, віддай йому, блядь. Добре, добре. Ми забиті. Оля, будемо там стояти давно. Я взял. Там! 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 Там!
Багато тільки 20. Вже гра зроблена. Ні, ти я... Свої помилки не дали дві зовсім. Самі собі притягнули всі голови. Так, ну кому це потрібно? Так знову дай! Чекай, чекай, чекай!
Треба тут якщо робити. Є ще 60. Буде 6, але пів командир. Це що бранки? Ну, не хочу бодів за бодів. Просто бать, раз, два. Старіт! Я б не любив футбол в другому світі. Я знаю, що в Гриневича жив у дірці Кетеді з Гірського. Бася, блядь, там. Кетеді, це не колишній у вас? Так,
Але він заходить, коли він заходить, заходить в штрафний, і там робить, що хоче. І він так працює, бачите? А він за дві різи відтягує. Я все посилюю. От і що, вирішуєте, бачите? А от і що так треба? Так, ні, так прямо стійко. А воно там під будівлю, так? Ні, ні, це 5 метрів, бачите? А, коли то у червоній майці. Так, так. Це зробити дуже просто понадобиться. Фанатове прогрошення. Я не пірно розумію, коли він рішення зробив бути стартовим фіналом. Але тут люди, я дивився по інтернету, то буде будувати. Були просто люди. Салон будувати? Ви там до року будували. Гірське поїду, гірське. А тут завжди попадає вихідний, грає або суботу, або якось того. А нині випав свято, коли робимо людям, подивимося. Звичайно, треба повертувати. Це вже більше на ніяких наших людей. Роман, ви завжди десь іде буде. Ходя! На колобу мені курвав, як сні добро сікажу, траса, воду. Приїхав 3 кілометри, курю, ти зумився. А чому всі їздять, курять тепло? Але вони всі подивили за то. І тут в мене не так тут ходять. Не мене, і в нас збирають на золотий, але свого. Скера, Делич, виходить.
Ти якраз до мене збирають, там буде здорово, звідки ми збираємо. У нас всі, вони у вас прийшли вже мене. У нас і роблять, що ми маємо якраз, ти якраз у нас прийшли. А ту бруківку, що там буде? Ваня! 13 років буде. А ми голову зробили. Та от він собі їх закипів. Я думаю, я його до колод робити. Завжди зайду. А нас тут не сусід підробила, а скоро вбити. А Ваня наш? Ну, ваш Ваня. Його не футбола грали? Ні. Ти ще зрозумів, що Ваня, ти ще не знаю. Тоді я сюди не грав в футбол. Грали в футбол, я грали, то не грали. Та Ваня від Віктор Високий. Який там був тільки в другій матчі. А, то от сидить вон десь. Та нема, то не то. То не то. Є вони там 22-й є відбити. Там його, він мені ще в магазин не дали. Ми його дійшли, купали. Він ще після грав. Ми зранаємо. Є, друзі, спинча. А жора він там відстоїть? Та де, вранаємо вже. А де вже будемо? У нас два лікарі на пару. Два три. Ми на фермі робимо. На Зенотомлісі. Ну от якийсь він мені тут був, а я так жду. Я так жду за ту кьозу він не розумів. Бо коли грали, якщо це було День села, то це було. То може Ігор не робить. Ігор! Та який Ігор? Та він спутав, він робить. Він з Ігором робить разом. Він разом з Ігором робить. Питайте, ми там робимо вже парів. Вже в Ромах. Ваня! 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 Ти рейзик. На свиному, на ковбасному роботвання ті розвивали. Ті розвивати там, не розвивати. Ті не висок, куди йти такі. А він сьогодні сидів за тим. Я не знаю, що він дай на праву сторону. Ми всі питали, він каже, у нас не працює. Візьми футболістів, любого хто зберує. От я любого закричу, зараз він скрема. Та ти не поліш, то ви землю дерли в футболістів. Я не беру. Та ти не розумію. Що Дімене? Thank you.
Вони перший раз пустили, помирають. Помираємо другу руку, пане. Остой, хватит! Друге колесо не приємно? Можна, можна! Так, тому ми один її взяли, тому ми і приїхали. А то вже субота або те, або висить. Куди ви приїхали? Ми не сто їдемо по день, десь бій. Бачились, є? Скільки штук? Я там знаю. Давай!
А тут же хтось убивали. Може, то вже не випуси. Чого? Що ти може бути? Так, ми завжди вилітали. Бо тепер того разу. Там ж пізно п'ята з мінами. Рашфорд на заміні сидить. А то я його вже з пакунками бути заміни. Теж прострілили. Йому легше не грає. Коля, ще піджили, бо тому слабуха, Коль. Що брутело? Я не знаю. І не програли ти все, що там говорить. Мина ти грає? Я міну чекати. Маємо карточку на неї вступати. Забей, бо я їм ще два ти на тому. За 0-0 забуду. Та на кірату. Ми грали, ми поїхали. Так, от би забили. Взагалі ніяк не грає. Тереза. Три точки, а що там? Там кухо три точки були. А що ви хочете? Вони би чисто грали. Вони б могли грати через заради. Вони б не було, то б не ставив би. Слухай, прибили цих перших голів, що він забив, шостий чи лихові забили. Все, і вони розгубили. Я би було там пунктами. Так, самісті сині, 18 розігрити, забили один другий. Це не було перші голи проведені.
часу. Вже добре, що я не забив пенальті, бо взагалі би було вдома. Це було більше. Він випив з пенальті, бо відео пенальті. Тобто я щось не вірю. А він лікар? Лікар? Лікар, що він лікує з братським. Що, ти руч? Самую любимую красоту.